Друзі, вітаю! Сьогодні ще одне відео про користь соснових шишок та сосновий пилок. На каналі є уже 2 відео на цю тематику, які зібрали чимало ваших позитивних відгуків. Ну і, звісно ж, виникло чимало запитань. Користь соснових шишок та пилку пояснюється тим, що в їхній хімічний склад входить безліч корисних речовин – фітонцидів, ефірна олія, смолисті кислоти, вітаміни, мінерали та дубильні речовини. Перераховувати їх усі властивості я не буду. Цю інформацію завжди кожен із вас при бажанні може прочитати. Але суть полягає в тому, що максимальна концентрація усіх компонентів шишка набуває у момент, коли вона стає яскраво зеленого кольору. Ось саме в цей період і проводиться збір сировини. Найціннішими корисними властивостями шишок – це їх неймовірно сильний протизапальний ефект, відхаркувальний ефект, імуностимулюючий, заспокійливий та діуретичний. Тому, звісно ж, однозначно ви отримаєте позитивний ефект, якщо їх сироп будете використовувати при бронхітах, сильному нестерпному кашлі, при пневмоніях, запальних захворюваннях шлунку та при запаленнях суглобів. Найкращий ефект саме від сиропу, який я приготую сьогодні з вами. Чому? Тому що цей сироп готується, по-перше, без термічної обробки, і отже вітамін С, якого в шишках більше, ніж в лимонах, максимум збережеться. Усі вітаміни ми не втратимо під час приготування такого сиропу, адже вітаміни – це термолабільні речовини, які при високих температурах гинуть. По-друге, це безспиртовмісний сироп, який можна давати дітям, не боючись. Але ж, звісно, тільки після 3-річного віку. Цей сироп готую без перебільшення на постійній основі, мінімум 10 років, тому впевнено рекомендую. Як правило, збираю соснові шишки в моєму регіоні, це кінець травня, перша половина червня. Найзручніше збирати із молодих сосен. Чим старше дерево, тим важче їх дістати, адже ростуть вони на кінчиках гілок. Тому шукайте молоді посадки дерев. Або ж, як альтернатива, це низькорослі кущі сосни, які ви можете виростити на ділянці. Подивіться, як зручно з таких сосен збирати, як пилок, так і шишки. Але така розкішна можливість не у кожного є. Сосновий пилок збирається на початку травня, як правило. Це може бути 2 варіанти збору. В той час, коли бруньки сосни ось так пилять, струшуючи кульок пилок, або ж поки пильценоси ще не достигли і знаходяться в ось такій стадії, зерна сформовані, світло-зеленого, жовтувато такого лимонного кольору. Якщо такі соснові бруньки розстелити і висушити на папері в сухому місці, ви без проблем потім зберете пилок, який згодом висипеться сам. І залишиться його тільки просіяти. Зазвичай такий просіяний пилок зберігається в скляній банці з герметичною кришкою. Або, наприклад, можна законсервувати його медом. На півлітрову банку меду 2 столових ложки пилку. Це буде готова суміш до приймання по 1 чайній ложці 3-4 рази на день. Якщо ви хочете просто законсервувати пилок, щоб він не зіпсувався, тоді додавайте на півлітрову банку, наприклад, 4 столових ложки пилку. І згодом ви зможете розділити цю порцію на 2. В той час, коли пилок ще не розкрився, шишки зелені вже починають достигати. Подивіться. Але вони ще дуже маленькі. Потрібно, щоб вони підросли. Шишки ось ці я збирала в кінці травня. Вони ще соковиті всередині. Легко ріжуться ножем. Це те, що треба. Тому готую сироп. Ріжу шишки на 2-3 частини в 3-літрову банку і на 1 3-літрову банку додаю 1 літр меду або 1 літр цукру, або ж пів літра меду і пів літра цукру. Це з метою економії. Це на повну 3-літрову банку різаних шишок. Звісно, що з медом краще, але вибір за вами. Ефект добрий і з цукром, і з медом. У кого є алергічні реакції на мед, то цукор як варіант.
Далі усю цю красу залишаю на підвіконні, тобто в тепле сонячне місце, накривши звичайною капроновою кришкою. На другий день виділиться велика кількість соку, а нарізані шишки зменшаться в об'ємі, тому, як правило, залишаю частину шишок, щоб дорізати їх до верху банки на слідуючий день. І ще, раніше такого не робила, але із моїх спостережень додатково, при бажанні, до такої банки можна додати ще одну склянку додатково меду або ж цукру. Завдяки цьому вихід сиропу буде більший і менше пустого місця в банці. Далі банка з шишками знаходиться на підвіконні протягом 2 місяців. Там відбувається процес бродіння. Це так і має бути. Потрібно увесь цей час періодично один раз в 2-3 дні перевертати та струшувати банку для рівномірного бродіння. Коли процес бродіння повністю припиниться, банку переносимо в темне прохолодне місце. Наприклад, погріб. Коли є потреба, дістаю 3-літрову банку із таким готовим сиропом, добряче її взбовтую, переливаю у пляшки з темним склом. Такий сироп може залишатись навіть в кухонному шкафчику. Там нічого не забродить і він не зіпсується. В такому сиропі є корисний осад, який має дуже хороші лікувальні властивості. Ось ці смоли із соснових шишок перед розливанням сиропу та перед кожним прийомом обов'язково добряче струшую. Приймаємо по 1 столовій ложці 3-4 рази на день. Особливо такий сироп ефективний при сильному надсадному кашлі. Друзі, усім бажаю бути здоровими, не хворіти, але впевнена, що такий сироп не буде зайвим в кожному домі та в кожній сім'ї. Надіюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо це дійсно так, завжди рада вашим відгукам в зворотньому зв'язку. Усім пока, до нових цікавих відео!